Забой! Відбувається показовий бій теренової гри. Учасників розділили на дві команди – леви та вовки. Від кожної по 20 людей. Усі приїхали на гурби вперше. Завдання – зняти пов'язку в суперника. У показовому бою перемагає команда левів. У ній змагалася Катерина Курпало. Дівчина каже, приїхала зі Стрия. Це дуже класно, тому що такі враження якісь неочікувані, тому що, знаєте, було трохи страшно йти, але як бачиш, цей командний дух стає набагато краще, ну і довіряєш своїм якби побратимам, тому дуже класно. Знаєте, як говорять, як корабель називаєш, так і він і попливе. І в нас, власне, щось схоже. Ми почали цей бій так дуже класно, з перемогою, і я думаю, що так і закінчимо. Не вдалося зняти пов'язку в суперниці Наталії Кривець з команди вовків. На гру дівчина приїхала з Тернополя. Ти стараєшся триматися до останнього, але ну вже в кінці, коли на тебе всі нападають, це трохи важко, але дуже класно, дуже на емоціях. Боляче не було, лише пісок попадав трохи в очі, в рот. Загалом гра триватиме майже 3 доби, розповідає Степан Пилипишин. Він на гру приїхав вдруге. Змагатиметься в команді левів. Гра потребує деякої фізичної підготовки, тому брав участь в челенджі «Біжу на гурби». Загалом особливо якоїсь підготовки не було, тільки трохи бігав. Дуже добре, якщо є навички орієнтування на місцевості, оскільки в динаміці гри потрібно переміщатися. Вдруге на гурби Антонівці зі Львівщини приїхала також Анна Лабай. Дівчина показує, що взяла з собою. Основне – спальник, каремат, їжа, термоодяг, ще на запасне взуття. Деколи ми можемо ставити важкі рюкзаки десь на точці і брати маленькі рюкзаки з собою бігати, щоб було набагато легше. У команді вовків цьогоріч змагатиметься Станіслав Луців. Хлопець живе в Києві. Ці всі міфи про якісь поламані ребра, зуби вибиті – це все міфи. Не треба цього боятися. Всі люди повертаються живі, здорові. Побажаю всім насправді не напихати свій наплічник, бо тобі це доводиться носити з собою. І все, що ти з собою взяв, все ти і носиш. Тому ретельно підійти до пакування наплічника, раціонально все подумати, що тобі потрібно, а що ні. Окрім команди левів і вовків, у яких по 100 осіб, у грі також беруть участь диверсанти, каже голова громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» Сергій Репік. У нас 20 чоловік, порівняно, коли в Куренях є по 100 людей-учасників. Відповідно, для того, щоб компенсувати якусь там меншу кількість життів, умовних життів диверсанта, воно не обмежене. Учасники мають всього 5, наприклад. Тому диверсанти ніколи там не бояться йти в бій, тому що якщо вони втрачають життя, вони його зразу поновлюють і фактично не жертвують. Так само диверсанти не беруть участь в боротьбі за бали, за перемогу. Власне, наш функціонал – це зібрати тут людей, котрі вже мають великий досвід в грі, котрі знають гарно там різні там тактичні моменти, знають ліс, знають, як краще підходити до того, щоб побудувати гру таким чином, щоб вона була цікавою. І, власне, ми це і реалізовуємо. За словами голови організаційного комітету гри Василя Панькевича, цьогоріч у змаганнях беруть участь вдвічі більше людей, ніж торік, оскільки тоді були жорсткіші карантинні обмеження. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Героям слава!